Історичні назви повертаються. Це вже не площа Перемоги, а площа Галицька. Хоч щось для галичан своє повинно бути в Києві, нехай буде Галицька площа. Перемога чия і над ким? Друга світова війна – то була перемога загальна, а для України це не була перемога. Колонія так і була колонією України. Галицькою площа була ще якихось 40 років тому. Ще з 1869 року назвали Галицькою площею, причому в поясненні до цієї назви так підкреслили, що тут починається дорога в Галичину, а це колишнє володіння Русі і Києва. Але до назви потяглися руки радянської влади. Ця назва з'являється в Києві виключно у 1985 році, але нам необхідно розуміти, що ця перемога трактувалася як перемога у Великій Вітчизняній війні. Хоча ми знаємо, що межі Другої світової війни і територія України знаходилася в вогнищі Другої світової війни до завершення війни в вересні 45-го року. Тому ця назва є ідеологічною в контексті саме російської історії. Проспект Перемоги також змінив назву на Берестейський, бо ця дорога колись прямувала до Берестя, одного із найдавніших міст Галицько-Волинського князівства. Історичні назви повернули ще 29 вулицям. Приміром, Тропініна стала Якубенківською. Якубенко Олексій був колись інженером. Він створив так звану школу домоводства, в якій місцевим дівчатам з бідних родин могли допомогти стати на ноги, щоб вони не потрапили у якісь неприємні ситуації. Уже рік столиця активно декомунізується і дерусифікується. Кияни голосують, в додатку Київ цифровий. Експертна комісія розглядає нові назви, а Київрада потім їх затверджує. Вулиці називають на честь видатних українців та героїв, які загинули, захищаючи Україну. Ми все-таки повинні увічнювати своїх героїв, а в нас їх багато. Це треба було зробити ще в 1991 році, коли Україна відновила державну незалежність. Київ на фінішній прямій. У столиці вже перейменували 268 вулиць, провулків та проспектів. На черзі ще майже сотня. От, приміром, вулиця Льва Толстого. Кияни вже проголосували і обрали для неї нову назву – гетьмана Павла Скоропадського. Площа Льва Толстого стане площею українських героїв, тож і станція метро отримує таку ж назву, а Дружби народів стане Звіринецькою. Ці рішення чекають на затвердження в Київраді. Назви інших станцій поки не чіпатимуть. Була така поспішна ініціатива метрополітену, коли вони зробили це обговорення в Google документах просто без достовірного опитування. І там були і Берестейська, і Мінська, і інші, і Героїв Дніпра. Вирішили ось ці станції поки що відкласти, по ним не було ще громадського обговорення в Києві цифровому. Почали очищувати столицю і від пам'ятників радянському минулому. На мапі скверу пам'ятник Валерію Чкалову все ще є, а от на самому постаменті його вже нема. На черзі перейменування самого скверу і громадське обговорення. Що ж саме поставити на це порожнє місце, або ж взагалі прибрати постамент? В Маріїнському парку віднині немає і пам'ятника радянському генералу Ватутіну. Ватутін і інші маршали, яких ми прибрали з Києва, це були командним елементом з Кремля. Це були генерали-окупанти. І яким би не був би їх внесок в боротьбу з нацизмом, але ми маємо в першу чергу думати про Україну, тому що ці люди, вони заходили на місцеве населення, вони дозволяли створення так званих польових військкоматів, коли людей без зброї забирали з сіл і гнали на взяття Дніпра. Не омине декомунізація й інші монументи. Очікуємо рішення Мінкульту, яке дозволить нам також прибрати пам'ятник Щорсу, на чому вже давно наполягають кияни. І наполягають красномовно отакими написами. Є у місцевих інші ідеї, що зробити з пам'ятником. Коня залишити, кінь потрясаючий. Краще стерти, що то Щорс, зняти голову і вершник без голови. Може переосмислити цей монумент, щоб його не чіпати, бо це буде велика культурна втрата, а назвати пам'ятник українському вершнику. Просить прибрати його і Пушкін. На пам'ятнику теж з'явилися отакі написи.
вони мають статус національної пам'ятки. Відповідно, цей статус або знімає Кабмін, рішенням Кабміну знімається статус, або статус залишається. От, але тоді департамент культури повинен готувати проект перенесення. Ми зараз в таких дискусіях знаходимося з департаментом і з Мінкультом, яким шляхом нам краще піти. Загалом у переліку на перенесення та демонтаж понад 60 пам'ятників, меморіалів та пам'ятних дошок. Анна Каменєва, Ірина Марків, Максим Чеплін, Сергій Килимник. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.